будівельний скандал цього разу у Боярці поблизу Києва. Забудовник звів багатоповерхівку, заселив людей, але досі не здав будинок в експлуатацію. Люди мають квартири та не мають документів на право власності. Самі організовують вивіз сміття, запуск ліфтів, довели до ладу котельні. І так вже не один рік. Коли ж нарешті будинок здадуть в експлуатацію, дізнавався Віталій Захаров. Багатодітна сім'я Слєсаревих квартиру купила 9 років тому, та родина досі не отримала документів про право на власність. Ми висимо в воздусі вже 9-й рік з цією квартирою, яку ми купили. І ліфти ми самі добудовували, здавали. Втомилися від цього всього, чесно кажучи. Набридло, тяжко, тому що немає ніяких гарантій. У таку халепу з квартирами на вулиці Білогородській у Боярці, що поблизу Києва, потрапило понад 200 родин. Їхні біди почалися, коли забудовник не здав багатоповерхівку в експлуатацію, розповідають у Держбудінспекції. По акту перевірки було їм відказано, бо було виявлено ряд порушень. І будівельникам було запропоновано усунути ці порушення. Технічні мережі були не введені до кінця в експлуатацію. Тож, оскільки кошти в квартири люди вклали ще на етапі будівництва, змушені були знову вивертати власні кишені, щоб зробити будинок придатним для життя. З вимогою вирішити проблему з документами мешканці регулярно пікетують міську раду. Люди в середньому по 20-25 тисяч гривень скидалися на добудову цього будинку, домовлялись, щоб будівельне сміття вивозили. Люди самі добудовували котельню. Нині ж фірма-забудовник фактично збанкрутувала. Тут залишилася лише юрист, яка після численних скандалів просить не показувати обличчя. Пані Наталія переконує, забудовник ще має право вести будинок в експлуатацію. Однак ділянка, на якій зведена багатоповерхівка, належить компанії «Укртрансгаз», що начебто стала правонаступником місцевих газомагістралей. Тож спочатку треба повернути землю місту, а потім віддати в користування забудовнику, аби той здав в експлуатацію та оформив право жителів на власність. Це можна зробити, тільки прийняти це рішення, щоб, звичайно, за рахунок інвесторів це все оформляється. Земельна ділянка повинна була повернутися в землі запасу місцевої ради. Але в рішенні цього немає. Замість відповіді на запитання фактів, чи погодиться «Укртрансгаз» передати землю міській раді, компанія заявила, що також має претензії до забудовника, адже хотіла отримати для своїх працівників 20 квартир у висотці. Тим часом мер Боярки Тарас Добрівський твердить, що конфлікт хотів би вирішити мирно, хоча готовий судитися. Отже, виходить замкнуте коло. Ми просимо, щоб вони добровільно віддали земельну ділянку, щоб ми могли відвести даний будинок в експлуатацію. Ми чекаємо від «Укртрансгазу» офіційної письмової відповіді. Готові до судових процесів. Люди налаштовані рішуче, кажуть, переговори мера і компанії контролюватимуть, адже куплені в Боярці квартири – їхнє найбільше капіталовкладення. Вкладаємо копійку до копійки. У мене 3 сім'ї 20 років працювали, щоб купити оцю квартиру. І попали на персончик. А та ж надо. Віталій Захаров, Ігор Коваленко, «Факти ICTV».